дійсно є, що чому пора діти? Тому що, згадуючи те, як все починалося, наскільки ми були схвильовані тим, чи пан Баффет зголоситься нам допомагати. І потім були достатньо складні перемовини. І коли нарешті все вирішилося, це настільки швидко почало відбуватися, що дійсно нас чулося, як побачили кінцевий результат. Важливо зробити так, щоб саме цей пілотний проєкт був 100% успішним. Наша головна ціль, щоб дитина в кожній школі отримала тарілку з красивою, смачною і корисною їжею. Я впевнена, що Буча зараз отримує не просто харчування для своїх дітей. Це таке місце сили, це символ відновлення, символ відновлення після трагедії, яку пережив регіон. Нові місця робочі для місцевих мешканців. І це така нова енергія, яка буде рухати регіон вперед. Ми готуємо не просто обіди, готуємо смачне майбутнє для наших дітей. І мені дуже приємно, що наша реформа не просто продовжується під час війни, а ми набираємо таких потужних обертів.